Прошу поділитися з нами вашими враженнями від пережитих реколекцій, від братньої зустрічі єпископів обох обрядів, наскільки вона була плідною, конструктивною, як взагалі вона відбувалася, в якій атмосфері? Ну, перш за все, реколекції для кожного з нас, єпископів, є часом такої пустині, як для кожного священника, для кожного мирянина, який переживає реколекції. Час пустині, щоб подивитися на наші рішення, на наші слова, на нашу поставу, але подивитися очима Бога, щоб зосередитися на дорозі спасіння, щоб зрозуміти, що крім всіх адміністративних питань, в нас є у кожного дорога спасіння, дорога власного навернення, дорога власних відносин із Господом. І гадаю, що цей час став добрим таким доброю нагодою для того, щоб можна було це зробити завдяки брату францисканцю, який провадив нам ці реколекції. Звичайно, ми зосередилися над поставою святого Франциска і над тими реформами, які запропонував не він, а Бог через нього, які відбулися в церкві, і які надалі сьогодні є таким актуальним питанням і викликом для кожного із нас. Добре, коли ми мали можливість те саме слово чути цілою конференцією єпископату, також в церквах двох обрядів. Розуміємо, що Слово Боже, воно є незмінним. І в кожній такій спільноті, в кожній дієцезії, також в різних обрядах воно лунає так само. І тому це дуже цінний такий час для мене особисто, але вважаю для кожного із нас. І так само братня зустріч, мені здається, в ній було менше робочих питань. Мені здається, вона була важливою, тому що братня. І дійсно відчували ми таку певну спрагу такої зустрічі один з одним, тоді, коли хтось був в безпосередньому такому оточенні, хтось був в інших складних таких ситуаціях, які не дозволяли на зустрічі сам на сам, але тепер насправді нам вдалося зустрітися. За це прославляємо перш за все Бога. Ну і звичайно добре, що кожен єпископ так потрудився в цьому такому складному часі все ж таки прибути на ці спільні реколекції. Чи ділилися єпископи враженнями про те, як їм доводилося долати ті складні обставини, в яких опинилися і їхні віряни, і священники, які служать в тій чи іншій єпархії, дієцезії, як вони виходили з певних труднощів? Чи налагоджена була якась співпраця між обрядами в тому, щоб допомагати не тільки вимушеним переселенцям, але теж людям на окупованих територіях? Так, це була нагода нам говорити про це, але більше так, якби кулуарно, мабуть, під час наших обідів, сніданків, вечер, під час зустрічі десь на каві, ділилися певними напрацюваннями, і що мені так дуже сподобалося, коли один до одного прислуховувалися і говорили: а, то ви так робите, а, то значить, що є така можливість. І гадаю, що такі зустрічі, навіть такі неробочі з визначеними пунктами, але такі безпосередні розмови, вони так само дуже багато нас вчать. Це був час так само такого певного ділення, такого свідоцтва, і кожен єпископ, хто більше, хто менше, але давав також таке свідчення, як саме стикалися з викликами. Бо для кожного це були виклики свої. Наприклад, в нас з Києва, з Чернігова, як так само Харкова і інших міст, люди втікали, а десь до іншого єпископа, до іншої дієцезії вони прибували. І тобто кожна якби дієцезія в цьому випадку мала свої виклики і мала в свій спосіб шукати ключ до розв'язання цих викликів. Але дуже важливо нам мати таку спільну мову, щоб ніколи не втрачати цього контакту між собою, бо інколи трапляються такі ситуації, коли треба зателефонувати, сконтактуватися з тим єпископом, від якого прибули, наприклад, внутрішні переміщені особи, для того, щоб їм насправді так об'єктивно, конструктивно їм допомогти. Ще в мене таке питання, коли вже минає 9-й місяць війни, вже можна якийсь певний аналіз провести
навіть власного сприйняття тої ситуації, яка склалася. Що для вас особисто було найважче за той весь період? Яка ситуація чи які обставини конкретно вас змушували так напружитися, задуматися над тим, що далі? Мені здається справедливо сказати, що ми не маємо закінченим цей екзамен. Він ще триває. В нас є такий час, коли все дуже динамічно змінюється. Ми віримо, що так само воно колись зміниться динамічно в сторону закінчення війни, як ми називаємо, перемоги. І коли настане оцей справедливий мир, до якого ми йдемо. Коли він настане, ми не знаємо. І тому ми говоримо сьогодні про певні підсумки, але якогось певного етапу, як ми говоримо, 9 місяців – це такий великий етап. І якщо говорити про найскладніше в цьому часі, то хочу сказати, що це, напевно, були перші дні війни, коли над нами була одна така велика невизначеність, коли ми були, якби так, вдарені такою невпевненістю в завтрашньому дні. Ми не знали, як підуть далі кроки цієї війни, і це було болючим. Для мене було дуже болючим, коли були перші втрачання контакту зі священниками або богопосвяченими особами, або якимись нашими вірянами, коли ми не знали, чи людина жива, чи ні, чи з нею все добре є. Сьогодні ми вже дещо звиклися до цього, і як сьогодні там з півдня або більше не маємо зв'язку, то ми знаємо, що у іншої людини так само є та сама проблема, немає зв'язку, можна щось зробити в цей час самостійно. Але тоді ми не мали ще такої звички, ми не мали такого переконання. І для мене було важко, коли один із священників на зустрічі в Zoom, які ми організували регулярно в той час, поки був ще якби доступ до інтернету, коли один із священників сказав: «Благословіть мене швидко, бо до нас зайшли танки». І в мене так в серці з'явилася така тривога, що я можу бачити цього священника востаннє. І це було важким насправді. І тоді я відчуваю себе таким батьком для цих священників. І небайдужість до них, вона перестає бути на словах. І насправді потім важко заснути, коли знаєш, що надалі, наприклад, з цим священником, а разом із ним його паствою, надалі немає контакту. Ми надалі не знаємо, що відбувається. Мабуть, це було таким найскладніше. Але наразі ви не втратили жодного священника? Ні, слава Богу. Слава Богу, всі на своїх місцях, там, де зайшли, там і вийшли. І всі ми в певному сенсі поранені. Всі ми сьогодні дуже вразливі, але це певний час ми підходимо до цього зі зрозумінням і закликаємо Господа, щоб Він лікував оці наші рани, допоміг нам пройти через цю війну, і я так постійно повторюю, і не захворіти війною. Тобто не залишити її всередині себе, не захворіти і оцією ненавистю, з якою прийшли до нас вороги, щоб не повторювати тих помилок, які зробили вони, але в такому Дусі Христовому сьогодні йти до перемоги, перемоги перш за все у собі. Дуже дякую. І ще таки на останок питання. Можливо, ще зарано підбивати підсумки, бо день засідань ще не закінчився. Так. Але які такі основні питання ви сьогодні вирішуєте на такій особистій зустрічі пленарного засідання конференції єпископів? Які основні теми ви порушуєте, які вимагають вашої такої першопочаткової уваги? Як на кожній конференції єпископату, ми торкаємося питань сьогодення. Тобто цих знову викликів, які ставить нам сьогоднішній час, а він є позначений війною. Тобто кожне питання практично, яке ми підносимо, воно є позначено знаком війни. І я би тільки хотів сказати, що це такий час, коли ми говоримо, що багато питань в сьогоднішньому такому темпі нашому, вони повинні вирішуватися динамічно.
Бо ми живемо в такому динамічному часі, і хочеться якнайшвидше вирішити це питання, щоб звільнити руки для того, щоб можна було робити щось доброго і більш потрібного під час війни. Я би сказав, що, мабуть, ці конференції, вони сьогодні мають дещо іншого духа, ніж ті в мирні часи.